Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі морква Абако від компанії «Семініс». Як бачимо, плід моркви дуже великий, вирівняний, гарного помаранчевого кольору. Тепер давайте розріжемо його. Як бачимо, серцевинка у моркви вирівняна. Колір всередині такий же насичений помаранчевий. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.